Під звуки народної музики у Союзі художників відкривається портретна виставка. У залі зібрано близько 150 робіт. Свої картини тут представляє і художниця Тетяна Височина. З натури жінка малює все життя. Каже, головне – налагодити контакт із моделлю. Це робота Копітка, бо не всі натурники одразу погоджуються на співпрацю. Не завжди не підійдеш на вулицю, хоча і таке случається, скажеш, що я хочу тебе нарисувати. Ну, як чоловік вас прийме? От ти бачиш чоловіка, хочеш передати? Ти бігаєш за ними, кажеш, що попозирую, я нарисую. А в нього якісь комплекси, мало ли що. І він не слажується нарисувати. Тому я благодарна тим, хто приходить і хоче, щоб його нарисували. Свого часу співпрацювала із художницею Височиною і Наталя Каріда. Каже, найскладніше було по декілька годин стояти перед мольбертом і не рухатись. Не кожен чоловік зможе так висидіти. Но с другой стороны, это стоит попробовать. Во время того, как тебя рисуют художники, ты не просто там сидишь и просто выполняешь там работу модели, но еще происходит теплое общение с художниками. Наташа Карида очень легко работать, потому что она сама придумывает образы, воплощает их в жизнь и приходит уже в каком-то воплощенном образе, костюмированная, с какими-то аксессуарами. Поэтому с ней очень приятно работать, и она хорошо сидит, очень усидчива. Також на виставці представлена серія портретних ескізів. Митці кажуть, ці роботи розкривають усі складнощі малювання з натури. Дуже багато робіт, які є в таких, бачите, таких короткі такі начерки, замальовки, етюди. Але я думаю, що ця кухня художника, вона цікава і самим художникам, і глядачам, тому що не завжди вдається заглянути за якісь там двері майстерні. Художники кажуть, портрети писати важко і цікаво водночас, бо вони передають емоції та почуття людей. Тож усіх охочих митці запрошують спробувати себе у якості моделей та в незвичайних образах. Наталія Гордобакіна, Андрій Сергєєв, телеканал Z.